У місті триває перевірка умов харчування пацієнтів у лікарняних закладах. Сьогодні інспектували видачу страв у лікувальних закладах, де немає харчоблоків і їжу туди підвозять. Почали з першої міської лікарні. Уся документація щодо співпраці з постачальником в наявності. Меню і його склад відповідає заявленому. Перевірили безпосередньо підвіз їжі і її розподіл по відділеннях. До речі, лежачим пацієнтам їжу приносять у палати. У мене є столик для роздачі їжі для лежачих пацієнтів. Я пишу список для себе і з утра, в обід і вечором я ним користуюсь. І налажую стільки порцій, скільки необхідно. Санітарний стан буфетних і їдалень відповідає нормам, зауважили члени комісії. В наявності комплекти посуду. Страва, да, м'ясні страви, балончики теж є, ножики теж є. Підсумовуючи побачене, члени комісії зазначили. Люди мають триразове гаряче харчування, що для хворих це дуже важливо. По меню, якщо порівнювати з онкологічним диспансером, дещо краще в міських лікарнях, так як там немає молочних продуктів, немає масла. Прийом налагоджений, меню є. Люди, видно, що знають свою справу, як робити. Далі комісія перевірила умови харчування у перинатальному центрі. В пологовому створені усі умови якісного харчування пацієнтів – від прийому готової їжі до її видачі у відділеннях. Фірма привозить харчування в боксах і сюди, в цю кімнату, приїжджають і забирають наші роздачиці, буфетниці. Звідси наші буфетниці вже розвозять непосередньо по відділенням, по всім, де відбувається харчування. У пологовому будинку пацієнток харчують за кількома дієтами – нормотрофічне меню та для годуючих і вагітних. Члени комісії перевірили відповідність документів, наявність меню, буфетні. Перинатальний центр завжди традиційно відрізнявся в позитивному плані по підготовці медичної документації, по підтриманню санітарно-епідемічного режиму, по сестринському нагляду. А це і є частина контролю над процесом харчування. Тому тут претензій немає і дійсно видно, що контроль проводиться. Порядок і чистота – це у вас справа кожного дня, а не спеціально для візиту гостей, комісії, представників засобів масової інформації. Це дуже добре. Перевірила комісія і лікарню Придніпровську. Вона відрізняється тим, що пацієнти тут харчуються не за кошт міського бюджету, а за кошти страхових компаній. І обслуговує заклад інший постачальник – ФОП «Лур'є», а не «Пантем.UA». Що стосується санітарного стану їдальні, меню, документації, порушень не виявлено. В закладі є три види меню – по вартості 20 гривень на день, 35 і 60. Члени комісії продегустували їжу і зробили висновки. Смачно. Їжа приготовлена добре. Можливо, є зауваження, що по виходу продукції тут менше, ніж у лікарняних закладах загального типу. Те, що вони працюють із страховими компаніями, це позитив. Порівнюючи ж меню вартістю у 35 гривень з загальноміським, у Придніпровській лікарні готових страв трохи менше. За аналогічну ціну, там середня ціна 33 гривні 60 копійок, тут 35 гривень, дещо менший вихід страв. І якщо по першій страві там було, є в меню 250 і 300 мілілітрів по іншим лікарням, по постачальнику Пантем, то по постачальнику в лікарні Придніпровській 180. Всю інформацію комісія узагальнить і свої пропозиції як постачальникам, так і керівникам лікарень оголосить найближчим часом на засіданні. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.